Ох, доброго дня, дорогі друзі на Фейсбук. Я зараз вперше в житті нормально в прямому ефірі, це не репетиція. А, ще в мене такий є мікрофончик, це для Ютубу, бо там у мене гірший звук, я буду говорити в мікрофончик. Сподіваюсь, це вас не дуже засмутить. Сьогодні я хочу провести з вами такий поетичний вечір. Сяду, щоб було якось композиційно красиво. Я писала в анонсі на стіні в Фейсбуці, що це буде поетичний вечір. І це не значить, що він буде мій. Просто у моєму виконанні. Я хочу вам почитати свої улюблені україномовні поезії. До речі, я в хмарах. Як вам мої хмари? Взагалі, аби ви тільки знали, як я це все, весь ефір робила. Я потім в кінці покажу всю цю конструкцію, я зробила і цю кальцевую лампу, і одночасно транслюю і на Ютуб, і на Фейсбук. Не знаю, чи хороша якість, чи ні, напишіть мені у коментарях. Ви взагалі чуєте мене? Так, ось тут є така кнопочка. Їх друзі теж зможуть вас видіти. Ану, натисну. Що це буде тоді? Добавіть. Добавлення. О, сердечко прилетіло. Значить, мене видно. Чудово. Добавлення. А що це я зараз натисну? Це людина хотіла робити поетичний вечір, відтоді грається з налаштуваннями. О, Інна, привіт! Це однокласниця моя. Так, добавіть в ефір. Друзі зможуть. Так, їх друзі не зможуть. Боже. Їх друзі не зможуть смотрети трансляцію, тільки вони не... Не входять в вашу вибрану аудиторію. Коротше, я добавлю, а що це воно дасть? Я не знаю. Помахаю все. Я награлася, розпочинаю поетичний вечір. Хоч Новий рік уже у нас і закінчився, новорічні свята всі завершились, та це було досить недавно відносно, ці новорічні свята. Тому хочу вам прочитати першим твір Івана Драча «Крила». Він мені дуже подобається. Я читаю на пам'ять, якщо я зіб'юся, сильно не сваріть. Це я вперше так в прямому ефірі. «Крила», отже. Ой, ні-ні-ні, марки на ютубі поправляю. Через ліс, переліз, через море навкіз, Новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети. Кому солі до бараболі, а кому тріснопи вітру в полі. Кому пушок на рило, а Кирилові крила. Був день як день, і раптом непорядок. Куфайку з-під лопаток, як ножем прошило. Пробивши вату, заряхтіли радо. На сонці закипіли сині крила. Голодні неба випростались туго. Ковтали з неба синє мерехтіння. А в дядька в серці туга. А в дядька в серці тіні. Жінка голосила: кому жому господу, кому мед, а цьому господу, прости господи, крила. Так Кирило до тями брів. І щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив і крила обтяв об колоду. А вночі захлинались сичі, насміхалися зорі з Кирила, і пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружинисті крила. Так Кирило з сокирою жив. На крилах навіть розжився, крилами хату вкрив, крилами обгородився. А ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не без крила. На ті крила молилися естети, і снилося небо порубаним крилом. Ось така поезія, звичайно, скорочена, бо я хвилююсь, я вперше в такому прямому ефірі. І далі до теми хочу прочитати поезію Василя Симоненка «Кривда». Ой, Вася, немає тата. Не питайте тільки чому, лиш до матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він такий же, як інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогатіти по ранковій колючій росі.
Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі і галопом шалено промчати на обуреній гнівній козі. Але в серці жаринка стука. Є завітне в Івасі одно, хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну нехай би смикнув за вуху, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався. Раптом бачить, сусіда йде. Ти постояш тута? Озвався. А тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вистрибував, як лоша, і, напевне, була уп'ята пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато. Раптом бачить, хоч і мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато. А чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно. Раптом хлопчик увесь поблід. Догадався, чому є хидно, загикав сусіда слід. Він допізно сидів у коноплях, ніби вперше вступив у гить. З оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакит. А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну із рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто дотепи свої віржі заганяє бездушно в рани, у болючі рани, чужі. Отака поезія Василя Симоненка. Вона мені дуже подобається. Хто не знає, хто тільки приєднується, у мене вечір моєї улюбленої поезії. І зараз я хочу вам почитати твір свій власний. Да, до речі, хто щойно приєднався, нагадую, в мене вечір поетичний моїх улюблених авторів. Ну і трошки почитаю вам і свого. Мій коронний твір. Багато хто про нього знає. Кактуси. Здається, що жили вони вічність. Велика кругла кактусиха і високий огрядний кактус. Та їм було лише 3 роки, а попереду ще довго-довго. Ростуть разом у низенькому квадратному вазоні на телевізорі. За цю 3-річну вічність їхнє помешкання заповнилось маленькими і не дуже кактусенятами. Їх було так багато, що найменшенькі росли навіть на мамі і татові. Хто був старше, намагалися спустити свої корінці на землю. Деякі вже встигли завести і своїх діток. Люди дивувались, здавалось, так багато кактусів не можуть рости на такому клаптику землі. А ці росли. І росли так щільно, що їх корючки переплітали. Знаєте, зазвичай, та навіть не зазвичай, а завжди рослини холодні, а кактуси ще й колючі. А ці були м'які і теплі. Мабуть, щасливі. Отака прозочка коротка про сімейство кактусів. Це з моєї книжки «Маленькі історії». Ну, як же без реклами? Оскільки в нас така зима. Я знаю, в Черкасах зима. Напишіть мені у коментарях. Зимно у вас? Ні, гарно. У мене, я не в Черкасах, на жаль. У мене не сніжно, але в мене такі хмари. Я сама їх робила. В кінці ефіру розкажу, як вони робляться, ці хмари. Такі вони, я можу з ними контактувати, вони там літають, напевно. Напевно. І теж хочу вам прочитати зимовий твір зі своєї зимової книжечки. Але перед тим розкажу пару слів. У мене вдома приватний будинок, а біля будинку, як кажуть, врім'янка або літня кухня. І якось у мене кіт відмовився жити з нами в будинку, а захотів жити у врім'янці. Він жив там один, і про це мій твір. Як кіт із собакою. Не собака з котом, а кіт із собакою. У мого кота величезний будинок. Насправді трохи менший за мій, усього лише 3 кімнати. Та я думаю, Василь задоволений і цим. А у собаки Данки одна будочка, і то невеличка. Тільки взимку Василь застрибує на вікно, мордочку відчиняє квартирку і вилазить зі свого будинку. Лапками залишає сліди на сніжку і пхається до Дани в будку. Гріється.
Така моя творчість, вона по-своєму, в ефірі, мабуть, не можна так робити, вона по-своєму дитяча з моєї книжки, а зараз я продовжу читати вам поезію класиків. І зараз, сподіваюся, я не зіб'юся, я дуже хвилююсь, бачите, хвилююсь. Поезія класика, у мене взагалі нема шпаргалочки, я потім покажу, як вся ця конструкція, що в мене тут, але в кінці. І зараз поезія Тараса Шевченка «Русалонька». Породила мене мати у високих палатах і понесла через поле у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою: «Пливи, пливи, моя пташко, Дніпром над водою. Та випливе русалонькою завтра серед ночі, а я вийду з ним гуляти, а ти залоскочеш. Пливи, пливи, моя милая, хвилі мої, хвилі, привітайте русалоньку!» Та й заголосила, та й пішла собі. А я пливла за водою, поки сестри не піймали, не взяли з собою. Вже тиждень, як живу я з ними, сестрами гуляю, а опівночі батька виглядає. А може вже поєдналась моя грішна мати? Може знову розкошує з паном у палатах? Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. Вийшла до річки і дочку згадала. І згадала, як купала, і як примовляла. Та й пішла собі. Та не дійшла. Зустріли Дніпрові русалки. Та ну давай з нею гратися. Грали, лоскотали, поки вершу не запали. І зареготали. Одна тільки русалка не зареготала. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що цей вірш? Це вірш про те, як мати покинула свою дитину в річку, відмовилась. Це про сироту. Шевченка багато такої поезії. Взагалі, творчість Шевченка наповнена такими жіночими темами. Зараз ще вам прочитаю. Прочитаю вам «Утоплену», теж Шевченка. Ну, то теми. Вітер вгає, не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться, хесенько високи питає. Тося, тося, сидить сумно над водою, тося. Хто це, хто це? Спитаєте, цікаві дівчата. Ото дочка на тім боці, а на тім боці мати. Давно колись ти ділась у нас на Україні, серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, карока і станом висока, у жопані, кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, ні в року їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже, людям годувати у чужім селі покинула. От така-то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками. Пила та й гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Нищулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла Ганна карока, як тополя серед поля, гнучка та й висока. «Я, Ганнуся, не боюся, – думає матуся, – а козаки, як хмілю, то б'ються круг Ганнусі. А надто той рибаленька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як побачить Ганнусю черняву. Побачила це стара мати, – сказилася люта, – ти бач, погань розхристана, батьстряне обуте. Ти вже виросла, дівуєш, хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш, мій голубко. Я злості зубами скрегочу. Яка от бува мати, де ж серце жіноче, серце матері, ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучкий високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не щуєтесь, а люди сміючись згадають ваші літа молоді. Та й скажуть, ледащо. Тяжко плакала Ганнуся, не знала за що.
за що мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорому, байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагала. Як маківка на городі Ганна розцвіта, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла і милася сльозою. Заворожена, стривай же, каже люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути достала. І трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибаленька кучерявий, мліє на тім боці. І я колись, та цур йому сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, гне станочки розгинає, на сонечко гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то синіє, то жовтіє, розхристана, боса, кинулася до Ганнусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе, пливе, синю хвилю роздирає, пірнув, виринає. І утоплену Ганнусю на берег виносить, із рук матері заклятих вириває кос. Серце моє, доля моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хоче, не хоче, плаче, пада коло неї, розкриває, цілує мертві очі. Подивися, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкинула, а за нею страшна люта мати очі вивела з-під лоба від страшної муки. Втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибаленька, нема в мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував. Хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і сліду не стало. З того часу ставок чистий, заріс осокої, не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклят. Сумно. Сумно кругом його, а вночі дівчата випливає з води мати, стара, синя розхристана і в мокрій сорочці. А тим часом синя хвиля Ганнусю виносить, голісінька стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає. Несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду, соромиться, на гнучки дівочий на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер за сухою шепче. Тося, Тося, сидить сумно над водою, чеше довгі коси. Хто щойно приєднався, нагадую, що в нас тут вечір поезії, не моєї, а моєї улюбленої. Зараз я тільки трошки пересяду і відпочину від читання, а ви мені там напишіть, як вам. Трошки по-іншому сяду. Бачите, в мене хмари, я вже потихеньку починаю відкривати всі секрети. Так, так, так. Так і так. Одночасно трансляція йде і на Ютубі, і... Якщо ви так... Щоб все було видно. О! Напевно, так, да? Тільки треба трошки опустити. Люк. Осваюю нові технології. Хто нещодавно приєднався, смію нагадати, що у нас тут поетичний вечір. І що так? О. Отак, трансляція одночасно і на Ютубі, і на Фейсбуці. Сподіваюсь, видно. Сподіваюсь, чутно. А я... О, зараз я хочу вам прочитати дуже чудовий твір Леоніда Глібова, називається «Цуцик». Байка. Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав.
То ляже на бочок, то догори на спинку, або на лапки мордикла. Якраз проти вікна, як завжди під парканом, воровий пес бровко лежав і думав. Бач, яким він паном, ледачий цуцик став. Здорову, цуцику, з нічев'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко звався. Се ти, Бровко, чого бо так гукаєш? Промовив той, аж я злякався. Ну як же ти там поживаєш? Чого питати? Либонь не знаєш собачого життя мого, далеко до твого. Живу собі, бо треба жити. Двір стережу і день і ніч. Всього доводиться терпіти, не так, як ти, панич. Та ще й тому, що їжа припогана, хлеснеш помий, як дадуть, а як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть. Жаль, каже цуцик, буває всяк, а от мені хоч і до віку так. Живу в горницях, на килимах качаюсь, жартуючи на сміх. Частенько з панночками граю з пан і лащуся до них. І м'яко спать мені, і ласо можна їсти. І бігаю не в бур'янах, сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій. У реп'яха. Реп'яхами дорікаєш, сказав Бровко. А пам'ятаєш, як у пекарні був щеням? Чи так жилося там? Замурзаний, під лавкою тинявся. Ха-ха-ха-ха! Веселий цуцик засміявся і каже, то колись було, та загуло, дивись тепер і не рівняй малого. І він списиво глянув на Бровка. Я бачу, ти не робиш там нічого. За що це честь така? Дурний, Бровко, не розумієш. Звиняй, що так кажу, я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я повчаному служу. Щоб ти сказивсь, Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів, бо цуцик сильно запанів, скубне й Бровка, коли захоче. Бровко мовчить, і я мовчу. Води не сколочу, вам сміх, мені гостинці в'язка. Чи гарна моя казка? Ану ж, чи гарна? Я тут таке придумала, якщо цей мікрофончик почеплю отак, а? Чи не дуже? Прочитай там коментарі. Ой, помахаю я вам. Тут можна помахати. Помахаю всім. Ой, тут так багато людей. Да, мені прям пишуть, що це вірші, да, іноземці дивляться, всім помахаю. Як вас багато. Шановні друзі, смію вам нагадати, що це в мене такий поетичний вечір. Всім помахала і продовжую читати поезію. Або трошки своєї прози. Ось що я хочу прочитати. Я хочу прочитати вам такий твір, який має назву «Кольорові миші». Автор цього твору – Ліна Костенко. Давно, і ще в 600 якомусь році, ну себто більш ніж 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу ж, давно, кажу у Вишгороді. Підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, 10 рочків, її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт було на стіл покладене як доказ і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко, недоква згоріло в голих кленах на вікні. Тоді сусід сказав, панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з останніх ось малих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, у мене син і дочка. У них цяцьки так жмутком і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя. Тоді суддя
Судейський в чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантій. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону, скажіть, вона із димаря літала? А чи згасила зірку? Чи вам ті миші згризли сухаря? А чи прогризли у підлозі нірку?» «Та ні, ті миші такої шкоди не робили зроду. Наче в господарстві все гаразд, а швидше йдеться про моральну шкоду. Вони на вас гарчать? Та ні, але ж вони яскраві!» Два рази хукнув писар на печать, сиділа тихо дівчинка на лаві. У сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і тільки нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері. Такі кольорові миші, хто їх не розуміє, це про мистецтво, про те, що ця дівчинка була творча і захоплювала своєю творчістю всіх довкола, ну, дітей, відповідно, а дорослий вже сусід не розумів їхньої гри. Вони складали листочки, і листочки в них були мишки. Це гра. А коли нявкнув кольоровий кіт, це відкрилося вікно, задув вітер, загнав багато листочків, і всі зрозуміли, що це за кольорові миші. Тому що зрозуміли, що це гра. Зараз я трошки хочу вам почитати ще своєї творчості. У мене є не тільки дитяча, у мене є ще така філософська. Спочатку про любов. Весна. У мене ніколи не буває підсніжників. Я вію холодом і морозом. Птахи тікають у теплі краї, а хто залишився і не сховався, замерзають від мого крижаного подиху. І не можу інакше. Не можу без холоду. Я зима, люта і завірюшна. Холодна, стара і зовсім не потрібна у березневу пору. Закутана, подрану хустинку, у яку ще пачерка огортала, шукаючи підсніжники. А та інша посміхалася квітами, саме тими підсніжниками. І прикладала пальчик до вуст. Струнка біла, немов банальна берізка, але ж і була такою. Ніжно клала свої долоні на спідницю і ходила ніжками по твоїх полях. Тендітне павутинням огортала тебе, а на мене з вампірячим оскалом дивилася, як павук на жертву. Тобі ж вона заглядала у рота і дихала в шию, адже ти – літо. Усі бачили, як ти, тримаючи її за руку, тікав від холоду і гніву. Усі знали, що тебе породила моя хуртовина. Путали сніги і вирісти у покритій сніжинками, віконними візерунками колись. Грався кришталем бублюк і тмухав на діамантові зорі, що танцювали над твоєю колискою. Ми разом дивилися, як село гакала місяць і повертала його до прибуття Діда Мороза на Олені. Як не дивно, але такі різні, зима і літо, ми завжди були разом. Скільки існував світ? Тепер ти тікаєш. Тікаєш із нею моїми холодними озерами, покритими сльозами і кришталем. Очі не витримали. Крига ламалася від болю, і палючими гейзерами кипіла до гори вода. Розлилося море, і танули сніги. Дерева вбирались у весільне обрання. А з колись холодної землі народжувалась зелена соковита трава. Одекуди вгніздилась де-не-де кульбаба. Теплий вітерець обіймав моє серце, і ти взяв мене за руку. А я здивувалась і заплакала весняним дощем від щастя. Виявляється, я і є весна, у мене є підсніжники. А та павукоподібна хіба була колись? Адже я з ним. Ми завжди були разом. Скільки існував світ? Наступний твір – сніг. Я була білою-білою, чистою. Що може бути прекрасніше, ніж бути снігом? Я вкривала гори, огортала ялинки, а найголовніше – обороняла стару хатинку. Вона важко дихала димом, а до її дверей мені була протоптана стежка. Там завжди заходило сонце. Посміхалось, і я відповідала йому сяйвом. Але сонце весь час зникало, ховалось, тікало від самотньої хати. Хто там жив, я не знаю, чому сонце тікало. Але я вірою і правдою служила хатинці. Я – сніг. І з народження в мені кайдани морозу. Можу думати, але не можу нічого вдіяти, ні поворухнутись. Зникни, відпусти, я хочу на волю, Боже, врятуй мене, я хочу до мами, додому. А в мене лиш ця хата, лиш цей обов'язок, і нікуди тікати, бо дім твій тут. І ти паралізований. І сонце не зайшло. Дивилась на мене, тримало за руку,
І я плакала бурульками за свободою, якої ніколи не було. Зло відпускало. У бурульках від сонячної посмішки народжувалась райдуга. Вони плакали і розбивались. Їхні скалки звільняли маленьких райдуг на волю, звільняли себе і мене. Райдушки літали вільно, плавали у повітрі, я тягнулася за ними. Сонце ставало все більше, я спускалась з гір і з дерев, бо мене ставало більше. Свобода! Хлинула бурхливим нестримним потоком униз, могутнім змахом вируючого всесильного крила знесла хату з поверхні землі. Розбоялим шлунком ріки перетравила її і кинула уламки донизу. І сліду не стало. І сліду не треба. А я все текла. Розбурхано і безмежно падала вниз і піднімалась до сонця, і знову падала. Дихала, мене стало безкраю, безкраю води, що літає, бурлить, рухається, живе. Мене так багато. І з великої скелі донизу лечу безмежжям. І постійно світить сонце. І тільки ш навкруги. Що може бути прекрасніше, ніж бути водою? Ось такий твір із моєї книжки. Помаленьку добігає наш поетичний ефір до кінця. В самому кінці я покажу, що це за хмари. Ви вже здогадуєтесь, понизу кадра, що це за хмари. Покажу, як я все це робила. У мене тут і кальцеває лампа власного виробництва. А на кінець я хочу прочитати поезію Василя Симоненка. Я чую. Я чую у ночі осінні. Я марю крізь синій сніг. Вростає туге коріння у землю глибку із ніг. Стають мої руки віттям, верхів'ям чоло стає. Розкрилося ніжним суцвіттям збентежене серце моє. Вростаю у небо високе, де зорі жовті джмелі. І чую, пульсують соки, і тіло моє з землі. Зі мною говорять могили устами колишніх людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О, земля жорстока і мила, забрала ти їхні дні, все, що вони любили, і дай долюбити мені. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої. Слухайтеся небо і земле у розпід страждань моїх. Живу не лише для себе, я мушу жити за них. Така поезія на фінал. І розкриваю карти, показую, як тут все зроблено. Зараз покажу вам лампу. Ось вона така в мене. Ой, що я показую? Ось така, саморобна. Треба, мабуть, на фоні мене. Бачите? Я взяла на вентилятор, накрутила світодіоди. Потім показую хмари. Хмари, в них можна так залазити і бути в хмарках. Вони світяться, бачите? Вони теж, бачите, яких багато в мене. Вони в мене штучні. Бачите, які великі. Штучні, штучні. Ясно, що вони штучні, вони кольорові. Кольори теж змінюються. Це така декорація. Сподіваюсь, вам сподобався мій такий імпровізований літературний вечір. До нових зустрічей!